Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Майже 300 осіб звернулися сьогодні до Тернопільської міськради, щоб тимчасово змінити місце голосування або внести себе у список виборців. Висновок судмедекспертизи про причини смерті депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка оголосили сьогодні у суді. 150 кущів з піреї висадили учні та вчителі Тернопільської 16-ї школи на території навчального закладу. Майже 300 осіб звернулися сьогодні в Тернопільську міську раду, щоб тимчасово змінити місце голосування або внести себе у список виборців, повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. Таку кількість людей, за її словами, приймають в останні три дні. До цього, каже, ажіотажу не було. Міська рада – єдине місце в Тернополі, де можна внести себе у список виборців і тимчасово змінити місце голосування. Для цього потрібно написати заяву, принести копію паспорта і довідку з місця роботи, навчання або місця проживання. Це хол Тернопільської міської ради. Така черга тут о 15-й годині. Працівник відділу ведення Державного реєстру виборців Тетяна Коваль перевіряє документи, які подають люди, і видає бланки на заяви. Люди приходять і змінюють місце свого голосування, або яких немає в реєстрі, включається, якщо не перевіряють, і їх немає. І пишуть заяви люди. Заповнюють заяви в холі. У цій черзі люди чекають, щоб зробити копії документів. Мирослава Горощук з Івано-Франківська. Зараз живе і працює у Тернополі. Прийшла, щоб тимчасово змінити місце голосування. Вже чекаємо біля 2 годин. Ну, тобто вже наближається до кульмінації наша, якби цей. І нам залишилося зробити копії. Взяти заяву, заповнити місце проживання, за якою адресою хочеш голосувати, зробити копії паспорта і копію довідки, по якій причині ти хочеш голосувати іменно в Тернополі. Яна Шкуратова – радниця з питань внутрішньопереміщених осіб в області. Вона – переселенка з Луганщини. Розповідає, з понад 2000 внутрішньопереміщених осіб, які живуть на Тернопільщині, 183 вже змінили місце голосування. Сьогодні прийшла з мамою, щоб зареєструвати її у списку виборців у Тернополі. Я тимчасово змінила місце голосування ще 2 місяці назад, в принципі, як тільки почалася ця процедура. А сьогодні привела сюди свого чоловіка і маму. Так сталося, що я їм 2 місяці казала, що це треба зробити. Вони на останній момент відклали це. І, як ми бачимо, сьогодні набагато більше людей, ажіотаж вже такий масовий. Тому що, коли я сюди приходила, я була єдиною людиною, яка до них звернулася. І зразу ж отримала посвідчення. Це мені 5 хвилин зайняло часу. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда пояснює, чому в останні 3 дні на реєстрацію приходить стільки людей. Станом на сьогодні ми в день приймаємо 200-300 людей через те, що зараз дільничні виборчі комісії міняють ці місце тимчасове місце голосування в зв'язку з тим, що вони будуть на виборчих дільницях. Зараз така кількість людей через те, що в нас була ОВК, окружна комісія розпущена, і майже тиждень ми втратили для того, щоб могли поступово видати посвідчення членам ДВК. Тернополянка Дарина Шандрук з подругою голосуватимуть вперше. Прийшли зареєструватися, бо не знайшли себе у списку виборців. Ми прийшли сюди, щоб внести себе в реєстр виборців, оскільки нещодавно, кілька днів тому, виявили, що немає в списку виборців. Це можна просто зробити на сайті, і зараз всі мас-медіа про це тільки й голосять. Але ми це вирішили зробити тільки через те, що нам минулого року виповнилось 18, тобто це перші вибори, на яких ми можемо зробити, власне, свій вибір. Поки що ми ще нічого не пройшли, оскільки от черга дійсно надзвичайно велика і такі трохи проблеми, єдине, що не організовано. Варто би було зробити більше місць для реєстрації виборців, особливо в останні дні подачі заяв. Щоб перевірити, чи є людина у державному реєстрі виборців, потрібно зайти на сайт drv.gov.ua. Потрібно ввести прізвище, ім'я, дату народження, електронну пошту і місце реєстрації. Після цього на електронну пошту прийде інформація, чи зареєстрована ця людина у списку виборців. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини.
Тимчасово змінити місце голосування, за словами Ірини Бурди, люди могли з початку виборчого процесу з 28 грудня. За цей час у Тернопільську міську раду звернулися майже 1000 осіб. Зробити це можна до 25 березня. Вибори президента України відбудуться 31 березня. На них зареєструвалися 39 кандидатів. Депутат міської ради із Кременця Віталій Ващенко помер від завданих нападниками травм, а не через некваліфіковану медичну допомогу. Такий висновок Хмельницького бюро судмедекспертизи. Його сьогодні на судовому засіданні зачитав прокурор обласної прокуратури Леонід Бучковський. За його словами, судово-медична експертиза тривала впродовж майже 3 місяців. Любов Гадомська розповість більше. У боксі для підсудних усі 4 обвинувачених у вбивстві Віталія Ващенка. Навпроти прокурор Леонід Бучковський, вдова загиблого Наталія Ващенко та її захисник Андрій Войнарський. Головуючий суддя Сергій Кунцьо оголошує про початок засідання. Леонід Бучковський зачитує заключний висновок судмедекспертизи. З порівнянням з висновком судово-медичної експертизи трупа Ващенка, який проводиться з 28.05 по 2016, по 4.07.2016, номер 383, правильно визначено причину смерті Ващенка і вказано, що його смерть настала від тяжких тілесних ушкоджень, небезпечних в момент заподіяння, і інші тілесні ушкодження сприяли настанню смерті громадянина Ващенка. Один із підозрюваних у вбивстві, Олександр Закутній, висновок експертів заперечує. Каже, у смерті Віталія Ващенка винні лікарі, які начебто не своєчасно і непрофесійно надали чоловікові медичну допомогу. Тому всьому є обрати причини для допитки, в яких реченнях показує, що невчасна і некваліфікована медична допомога в той час, яка існує, мабуть, не існує зараз. Вдова Віталія Ващенка Наталія розповідає, лікарі зробили все від них залежне, аби врятувати життя чоловікові. Мій чоловік помер від завданих йому травм, смертельних травм, і порятунку ніякого він не міг мати, розумієте. Травми були несумісні з життям, і те, що вони наголошують на лікарській помилці, це все абсолютно не так. Я була практично до останньої секунди життя свого чоловіка, я бачила, як надавалася йому допомога медична, я сама медиком. Крім цього, була присутня його сестра, двоюрідна, яка є також лікаром, анестезіологом, реаніматологом, і претензій до лікарів Кременецької лікарні немає абсолютно ніяких. Наступне засідання у справі вбивства Віталія Ващенка призначили на 4 квітня. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Вони подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Це 17-те засідання, каже вдова активіста Наталія Ващенко. Попередні провели 14 березня, суд продовжив термін тримання підозрюваних під арештом до 13 травня. Віталія Ващенка побила 26 травня 2016 року, близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в анімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міської ради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Попередні матеріали наших кореспондентів на цю тему ви можете знайти на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Сто 150 кущів з піреї висадили сьогодні вчителі та учні Тернопільської школи номер 16. Саджанці придбали в Збараському лісництві на суму 6 759 гривень. Закупили їх за благочинні кошти батьків, учнів та вчителів школи, повідомив директор Тернопільської школи номер 16 Руслана Базунова. За її словами, з піреї висадили довкола навчального закладу. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Президент учнівського самоврядування, учениця 11 класу Валерія Губко саджає спірею разом з Надією Філик, мамою 2 дітей, які навчаються у 16-й школі. Валерія Губко розповіла, ідея висадити довкола школи кущі спіреї належить учнівському самоврядуванню.
шкільна громада і шкільні активісти пішли по класах, запитали, чи всім це буде цікаво. Діти активно підтримували цю ідею. Тому вони прийшли додому, поговорили з батьками, і ми вирішили, що з кожного класу хто скільки зможе, той стільки принесе. І ми зібрали близько 7 000 гривень, які використали на те, щоб закупити ці саджанці. Надія Філик про збір благодійних коштів для закупівлі саджанців дізналася від своїх дітей. Вони занедужали, то жінка сама зголосилася допомогти школярам саджати кущі. Мої двоє дітей навчаються в цій школі, хлопчик в 6 класі та дівчинка в 4 класі. Декілька днів тому вони прийшли додому, сказали, що в школі є пропозиція озеленити нашу школу. І ми, звичайно, погодилися. Як правильно садити кущі, школярам розказав та показав вчитель трудового навчання Віктор Поляниця. Ми розглянули сам процес садіння, пояснили дітям, що спочатку викопується лунка під рослину, вливається туди певна кількість води, ставиться сама рослина і вологим ґрунтом розпущеним засипається лунка, верхня частина навколо стовбура чи кореня перетопкується і втрамбовується. Директор Тернопільської школи номер 16 Руслана Базунова каже, висаджені кущі спіреї мають сформувати довкола школи живопліт. Ще минулої осені ми хотіли попробувати, але нам сказали, що в лісництві, що краще спірею садити весною. Тому ми за 3 дні вирішили з педагогами, підтримувало нас учнівське самоврядування, за 3 дні зібрали кошти і сьогодні ми висаджуємо їх. З якою метою ми це зробили? Для того, щоб школа мала гарний дуже вигляд, оскільки кущ спіреї цвіте ціле літо. І з другою ціллю це було те, що буде у нас такий живопліт. До процесу висаджування кущів спіреї долучилося близько 60 школярів. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Начальник обласного управління освіти Ольга Хома повідомила, до озеленення долучаються усі навчальні та дошкільні заклади області. Протягом 2 останніх тижнів там висадили 650 саджанців, а до закінчення весняного періоду планують висадити ще близько 3 000 саджанців дерев і кущів. Тернопільська волейбольна команда перемогла командну з Дніпра з рахунком 3-0 у фінальному турнірі Чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед юнаків 2004 року народження. З таким же рахунком завершилася гра між командами Дніпра і Харкова, повідомив заступник директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Володимир Газелишин. Ігри відбувалися в спортивній залі Тернопільського національного економічного університету. Про перший день змагань далі у сюжеті. На волейбольному майданчику команда Дніпра і Харкова грають 3 партії. Перша гра закінчується з рахунком 26-24. Виграє команда з Дніпра. Ми програли вже 3 тури і зараз ми змагаємося за 1-е місце у чемпіонаті України. Ми можемо краще. Зараз команда не настроєна. Під час другої партії травмувався гравець під номером 15 з харківської команди. Коментувати він відмовився. Гравець травмувався, йому, напевно, наступив гравець команди противника на ногу. Ну, буває, в спорті завжди бувають травми. У другій партії Дніпро виграє з рахунком 29-27, у третій – 25-17. Ми зіграли з командою Харкова та перемогли 3-0. Наша команда дуже гарна, ми дуже старалися. Боротьба була запеклою, але перемогла сильніша команда, прокоментувала гру суддя Тетяна Панькевич. Була дуже запекла боротьба, було тяжко, але перемагає сильніший. Ці недостатньо досвідчені, можливо, тому і в цьому заключалася їхня пора. Друга гра була, Дніпро виграло з рахунком 29-27, грали очко-очко. І в таких випадках перемагає той, у кого краще везіння. Хоча діти 2004 року народження, вони показали досить високий рівень гри. Навіть старші не показують такого рівня. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. У фінальному турнірі Чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед юнаків 2004 року народження змагаються 6 команд з Дніпра, Харкова, Києва, Острогу Рівненської області, Білої Церкви і Тернополя. Сьогодні відбулися ігри «Київ-Острог». Переміг Київ з рахунком 3-0, Біла Церква перемогла Харків з рахунком 3-0. Завтра гратимуть Острог-Харків, Тернопіль-Київ, Біла Церква-Дніпро, Київ-Харків, Дніпро-Острог і Тернопіль-Біла Церква. Фінальний тур Чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» проходить в Тернополі вперше. Нагороджуватимуть переможців 24 березня о 16 годині.
Тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний фінішував 29-м у спринтовій гонці на 10 кілометрів у Голмен-Колені. Він стартував під 33-м номером, відстрілявся з одним промахом і програв лідеру гонки норвежцю Йоханнесу Тінгнесубю у 1 хвилину 35 секунд. Достатньо швидко. Двадцятий з 58 на 5,2. Прима було відставання 24,5, але Дмитра Підручного, який 29-м був, і в нього і Підручний фінішує. Дев'ятий етап Кубка світу з біатлону розпочався вчора жіночою гонкою спринт на дистанції 7,5 кілометрів. Участь у ній брала тернопільська біатлоністка Анастасія Маркушина. Вона фінішувала 57-ю, програвши лідер гонки з Росії Анастасії Кузьміній у 2 хвилини 10 секунд. Зараз загальний рейтинг Кубка світу серед жінок виглядає так. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому – теж італійська біатлоністка Ліза Вітоці і на третьому – норвежка Марте Олсбюр-Ойсланд. Українські біатлоністки займають такі місця. Анастасія Меркушина на 33-му місці, Юлія Джима на 37-му місці, Олена Підгрушна на 42-му, Віта Семеренко на 46-му і Валя Семеренко на 48-му місці, Юлія Журавок на 70-му місці і Яна Бондар на 75-му. У загальному рейтингу змагань серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому росіянин Олександр Логінов і на третьому француз Кантон Фіон Має. Українські біатлоністи Дмитро Підручний на 17-му місці, Артем Прима на 34-му місці, Сергій Семенов на 53-му, Артем Тищенко на 83-му місці, Тарас Лисюк на 92-му і Руслан Ткаленко на 97-му місці. І завтра, 23 березня, у Голмен-Колені у Норвегії відбудеться гонка переслідування. О 16 годині на дистанції 10 кілометрів змагатимуться жінки, о 18.15 на дистанції 12,5 кілометрів – чоловіки. Участь братимуть наші тернопільські біатлоністи Дмитро Підручний та Анастасія Меркушина. Трансляцію змагань ви зможете переглянути на UA-Біатлон. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Більше інформації, як завжди, ви можете знайти на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Інформаційні випуски шукайте на нашому YouTube-каналі, а також на нашому сайті. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. Я бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. І залишайтеся із нами, аби завжди дізнаватись про актуальне першими.